Вбивати російських окупантів не гріх, наголосив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, який брав участь у марафоні «Єдині новини». Також Православна церква не вважає гріхом бажати смерті ворогові. За словами Блаженнішого, український народ не прагне смерті наших сусідів, але оскільки вони прийшли в наш дім, то ми маємо захищати свою родину та батьківщину. Наші воїни боронять усіх українців. Митрополит Епіфаній зазначив, різниця в тому, що ми не прагнемо чужого, і той, хто прийшов до нас з мечем, від цього ж меча і загине.